військові повітряного командування «Схід» знищили ворожі безпілотники «Орлан-10». Щороку заробляли 200 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині викрили 10-й з початку року наркосиндикат. 15 хвилин і результат готовий. У Дніпрі проводять анонімне безкоштовне тестування на ВІЛ. Не захотів сидіти на шиї держави, яка його прихистила. Відкрито розкаже, як український художник адаптувався до життя у Норвегії. І про це та інше розкажемо більш детально в найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. -2. Сьогодні військові повітряного командування «Схід» приземлили ще два ворожі безпілотники «Орлан-10». Це російський багатоцільовий безпілотний авіаційний комплекс, призначений для ведення спостереження. Один вартові неба збили в районі Павлограда на Дніпропетровщині, інше знищили поблизу Вільнянська Запорізької області. Тероризують цивільних безперервно. Російські окупанти продовжують гатити по прибережних до Каховського водосховища громадах Нікопольського району. Там практично не вимикається сигнал тривоги, що попереджає про загрозу артобстрілу. Сьогодні ворог знов атакував Нікополь. Про черговий обстріл повідомив міський голова. На жаль, день з обстрілом. На зараз інформація уточнюється, надамо пізніше. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Від британців українцям до Дніпропетровщини приїхали три реанімобілі з Об'єднаного Королівства. Це повністю екіпіровані зсередини машина, що рятуватимуть наших військових. Карети передали захисникам у Новомосковськ. З Британії до нашого регіону вони проїхали майже 5000 кілометрів. І жодного разу не поламались, кажуть волонтери. Їх віднайшли та організували передачу українці. У минулому авто працювали в британських лікарнях. Всередині дефібрилятори, кисень, відсмок Коктувачі крові та слизу. Все те, що допоможе транспортувати навіть тяжкого пацієнта на велику відстань. До військових реанімобілі приїхали непорожні. Громади Британії передали ліки, візки та одяг для медиків. Тут машина є простою комплектацією для наших військових. Один канал. Щоб вона працювала там. Інші машини більш укомплектовані. Вони мають системи старт-стоп, і круїз-контроль, і парктроніки, і кондиціонування окремі зони, утеплені. Тобто ці машини будуть дійсно потрібні нашим лікарям. Підзаробляв на військових. У Кривому Розі повідомили про підозру керівнику підприємства. За даними слідства, виконком міської ради уклав з ним договір на виготовлення та постачання військового одягу для бійців тероборони ЗСУ. Сума контракту – 30 мільйонів гривень. Міськрада перерахувала третину суми перед оплатою. Але не виконавши замовлення в повному обсязі, директор перевів частину коштів на власні рахунки та витратив на власний розсуд. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про додаткові експертизи і встановлення інших осіб, причетних до скоєння злочину. Підозрюваного взяли під варту. Мільйони гривень щомісяця. У Дніпрі затримали учасників наркосиндикату. Масштабну спецоперацію провели співробітники ДБР і Нацполіція. Це вже 10-те злочинне угруповання, яке викрили на Дніпропетровщині з початку року. Ділки продавали наркотики та психотропи в декількох областях України, зокрема і в прифронтових. Зловмисники спеціалізувалися на метамфетаміні і канабісі. Лідером угруповання був 49-річний дніпрянин. Він мав 5 спільників. У підозрюваних провели майже 4 десятки обшуків і вилучили наркотики в особливо великих обсягах. Обладнання для фасування, чорнові записи та гроші. За скоєне злочинцям загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. 70 тисяч гривень за закриття справи. У Дніпрі заскочили на гарячому заступника начальника одного з відділень поліції. Про це йдеться у повідомленні Дніпропетровської обласної прокуратури. За даними слідства, правоохоронець вимагав від громадянки гроші за непритягнення її до кримінальної відповідальності та закриття провадження. Підозрюваного затримали під час передачі грошей. Йому повідомили про підозру.
Щорічно 21 травня згадують тих, хто помер від СНІДу. До цієї дати у Дніпрі абсолютно безкоштовно проводять анонімні тести на ВІЛ. Аби дізнатися результат, достатньо 15 хвилин. Хто може протестуватися, де та за яких умов? Світлана Пархомук розкаже. Да, і вставляєте сюди. Этот тест будет сработать, вот выглядеть, и он будет срабатывать в течение 20 минут. Она проходит тест на выявление СНИДу щороку. Это очень важно, потому что надо следить за собой, здоровьем, чтобы вовремя выявить болезнь, если она есть, к врачам идти. Аби уберегти себе та дітей від небажаної хвороби, жінка разом із чоловіком регулярно перевіряють здоров'я. Останні роки до цього закликають і знайомих. Всім друзям говорим, що треба перевірятися. Інтересно, не больно, паличкою во рту поводив і результат через 20 хвилин. З розвитком медицини зараз виявити СНІД у людини стало простіше. Простіше і лікується інфекція. Лікарі наголошують, ВІЛ сьогодні – не вирок. Технічне захворювання. Как любые другие хронические заболевания, единственное, что он полностью не вылечивается. Человек пьет препарат и вообще не болеет, и у него качество жизни абсолютно не падает, он абсолютно качественной жизнью живет и продолжает жить. У Дніпрі безкоштовно проводить та розповсюджує тести громадська організація «Синергія душ». В цій боксі ми маємо сам оральний тест. Принцип роботи цього орального тесту – спеціальним тестером проводиш по яснах, знизу і зверху, кілька разів. І там є спеціальна колбочка з реактивом, ставиш потім цей мазок в колбочку, чекаєш 15 хвилин, як і в звичайному тесті, і він показує результат. Крім самого тесту в боксі, контрацептиви, корисна інформація та візитка соціального працівника, який проводив аналіз для подальшої консультації. Здати тест на ВІЛ може будь-хто, а головне – анонімно. Документи, які посвідчують особу, організація не вимагає. Медики рекомендують тестуватися кожні півроку і не соромитися цього. Це просто звичайне дослідження, таке як общий аналіз крові, або там общий. Це просто результат твоєго здоров'я. Раніше так було сказано, так було преподнесено о тому, що СПИД – это чума 20 века. Сейчас это все не так. Все остановилось, все совершенно не так. Мы не можем, скорее всего, подолать эту эпидемию ВИЧа, потому что вот такое отношение общества. Та наше опитування показало, більшість дніпрян до свого здоров'я ставляться відповідально. Так, проходила в цьому році. Просто для себе було цікаво. Звичайно, важливо і для себе, і для оточуючих також знати. Ні, не тестуюсь. Чому? Не знаю, мабуть, тому що не потрібно, якщо б були якісь, якщо б були, звісно, якісь проблеми, то, звісно, б прийшла врача. На жаль, є такі приклади із життя серед знайомих, коли людина вела, скажімо так, правильний спосіб життя, але, на жаль, чи то в стоматології, чи то під час якоїсь операції запланованої, занесли інфекцію, і людина зіткнулася з такою проблемою, тому я вважаю, для своєї, мабуть, перестраховки і також своїх рідних теж це потрібно зробити. З початку цього року в Україні тестування пройшло понад 20 тисяч людей. З них кожен сьомий – житель Дніпропетровської області. Серед цієї кількості 615 людей отримали позитивний результат. У Дніпрі пройти тест на СНІД можна за адресами Троїцька, 4 та Канатна, 17, або звернутися за номером, вказаному на екрані чи на сайті організації. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Англійська, хендмейд та курси цифрової грамотності. В Перещепиному працює коворкінг-центр для переселенців. Туди закупили комп'ютери, принтер, проєктор. Облаштували кілька місць для роботи та загальну зону для колективних зустрічей. У коворкінгу можна звернутися до фахівців за допомогою з будь-якого питання. Записатися на курси чи тренінги, або просто відпочити і відволіктись. До Перещепинського коворкінг-центру завітала і наша Нікуль Савченко. Так, документи, де? Так, ось і всі ваші документи знаходяться. Угу. Можете передивитись їх. Угу. На тренінгу з цифрової грамотності пані Олена не вперше. У коворкінгу жінка – часта гостя. Двічі на тиждень у неї тут за розкладом заняття з англійської. Два рази в тиждень ми ходимо на 18 годин, спілкуємось вже навіть трошки
один з одним на англійської мові, це дуже важливо. Щоб бути сучасною людиною, щоб можна подорожувати, спілкуватись в інших країнах на англійській мові. А ось її коліжанці, пані Тетяні, крім англійської та занять цифрової грамотності, до вподоби ще й психологічні ігри та хендмейд. Нас запросили сюди на комп'ютерні курси. Це було дуже цікаво. Закінчились вони, мабуть, на початку грудня. Так? У нас на початку грудня нам видали сертифікати. Але ми ж на цьому не зупинились. До нас приїжджають сюди дівчата з ООН. Ми з ними робили мотанки. Дуже було цікаво, настільки цікаво. Вони залишились у нас вдома. Як оберіг висять там. Обидві жінки – переселенки. Перещеплені приїхали до родичів. Наш квартал буквально кожен день бомбили. Ми сиділи в підвалі і чули, як люди кричали. Горить дом, горить дом, горить дом. Вибігали, квартири горіли. Все літо прожила під окупацією. Побачила, що жити неможливо. Всюди ходять солдати російські, банки не працюють, рублі вводять. Я не змогла з цим змиритись. Саме для переселенців і створили коворкінг-центр у Перещепиному. Це не просто робочий простір, а цілий хаб допомоги. Надаємо різні послуги у допомозі для ВПО, можемо там різні документи їм. Також у нас є функція для ВПО – це безкоштовний принтер. Можна печатати, там ксерокопись, сканірувати документи. Люди також можуть приходити у будь-який час, користуватися проєктором, можуть їсти у нас термопод, можуть попити каву, поспілкуватись друг з другом. Відкрився коворкінг у березні 22-го. Центр ніколи не пустує. Щомісяця тут до сотні відвідувачів. Цей проєкт був реалізований програмою GIZ за підтримки фінансової допомоги з Німеччини. Звичайно, ключовою вимогою була наявність достатньої кількості внутрішньопереміщених осіб, які зможуть отримувати сучасні консультації та послуги саме в цьому коворкінг-центрі. Тому що зараз у людей є можливість прийти в обладнаний сучасною технікою комп'ютеризований клас, попрацювати за комп'ютером і отримати консультації від певних експертів по різним напрямкам. Працює коворкінг-центр по буднях з 8 ранку до 5 вечора. Першочергово розрахований на ВПО. Та тут раді бачити кожного мешканця громади, запевняють працівники центру. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Насолодитися мистецтвом тривога не завадить. Художній музей Дніпра знову відкриває свої двері. Заклад був зачинений від початку війни, бо там не було сховища. Тепер художній музей з укриттям. У спеціальному приміщенні все необхідне. Резервне освітлення, два аварійні виходи, вентиляція, вбиральні, пожежна сигналізація та вогнегасники. Для зручності в бомбосховищі є запаси питної води та Wi-Fi. А в картинній галереї вже розмістили роботи митців. Ми запрошуємо всіх містян, гостей міста до нашого музею. На сьогодні у нас працюють декілька виставок. Сьогодні ми презентуємо виставку дніпровського художника Івана Коваленка, яка називається «Іна оновленій землі». Ми також представляємо виставку петриківського декоративного розпису. Плануємо проводити майстер-класи з петриківського декоративного розпису. І декілька днів у нас працюватиме виставка Сергія Бурбєла, дніпровського художника, під назвою «Крим». З початком Великої війни мільйони українців стали біженцями. Люди вимушено виїхали в інші країни, де все чуже, незнайомі мова і культура. Уже понад рік вони живуть з відчуттям невизначеності і стикаються з різними викликами. Та попри це, вони не хочуть сидіти на шиї держави, яка їх прихистила. Тому шукають себе в новому соціумі. Зокрема, Норвегія прийняла вже понад 40 тисяч українців. Як наші земляки адаптуються у скандинавській країні – далі в сюжеті. Це є культурний центр Фосікляєва. Це дуже великий культурний центр юго-восточної Норвегії. Раніше тут була фабрика, яка виробляла тканини. І зараз ця фабрика перероблена в культурний центр.
У цьому арт-центрі облаштував творчу резиденцію і український художник-абстракціоніст Володимир Філіпов. Уже понад рік він у колі норвезьких митців. Та все одно відчуває події, які відбуваються за тисячі кілометрів. Кожен день війни в Україні закарбовує на полотні. Важлива робота, така графічна робота. Колись будинки були великими. Ну, ця робота зроблена в 2022-му, ну і зрозуміла, чому саме вона присвячується. Каже, коли в Україні почалася велика війна, творчість поставив на паузу, а потім полилися червоні мотиви. Наразі художник готує велику виставку «Рьот Алтіт Аларм» – «Червоний завжди тривога». Я нічого з собою не привез. Тобто, все я зробив тут. Я сподіваюся, що я такі роботи зроблю великими. Володимир Філіпов родом із Севастополя, виїхав у 2014-му, коли Росія анексувала Крим. В січні 14-го я зробив останню, ну, намагаюся, може, все ж таки не останню, а крайню, хоча поки що думаю, що останню виставку в Севастопольському художньому музеї. Це була моя така дуже важлива персональна виставка для мене. Тобто я показав роботи, які починав створювати ще в 1987 році. Почав з нуля на Київщині, та через 8 років Росія знову нагадала про себе. Тож довелося шукати прихистку за кордоном. Там митця знали. За свою кар'єру він експонував десятки персональних та групових виставок по всьому світові. Я до цього 5 разів був в Норвегії, мене запрошували як художника в художні студії. І ця країна для мене була зрозуміла з точки зору саме існування як художника. Тим більше, що в Норвегії дуже багато культурних центрів. Кожен, хто завітає до його творчої майстерні, опиняється в коловороті абстракціонізму. Абстракція – єдиний справжній витвір у сучасному мистецтві, переконаний художник. Саме графіка здається мені таким дуже важливим для мене елементом відзеркалювання того, що я бачу навколо себе. За його словами, всі форми та колірні поєднання мають ідею, вираження та смислове навантаження, підпорядковуються певному ритму та гармонії. І наша свідомість серед розмаїття ліній і плям обирає щось своє. Ці такі графічні листи у мене майже пов'язані з тим, що зараз ми ходимо на курси норвезького язика. І дуже багато виявилося інших людей, які приїхали сюди, наприклад, із сирійської війни, із війни в Ефіопії, із Конго. І от це таке відчуття їхніх мов в графічному погляді. Наприклад, на ці листи мене надихнула тігрінія. Це язик еритрійський. Скільки вже створив картину Норвегії, митець не рахує. Каже, кожна робота – то сповідь, емоція в певний момент. А це те, що полічити неможливо. Це роботи саме зроблені з дітьми. Є прем'єр такого майстер-класу, коли дитина щось зображує, потім ми робимо монотипію, і вона дивиться, о, як забавно це вийшло. І дитина каже, о, тут уже я бачу там ліс, тут я бачу вже море. У планах започаткувати студію живопису для дітей та дорослих. Митець переконаний, малювання – це не просто нанесення фарби на поверхню, це арт-терапія. Мені здається, що через роботу з папіром і з живописом людина може знайти якісь виходи від того состояння, в якому зараз вона знаходиться. Володимир Філіпов творить пензлем у Норвегії, але думками та серцем в Україні. Обіцяє, неодмінно повернеться, щойно скінчиться війна. Коли Україна переможе, нам з вами буде дуже важливо зробити так, щоб війна не повторилася через 10 років. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. На честь загиблого героя Вадима Сотникова у Дніпрі пройшов відкритий обласний турнір з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь 250 спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Запоріжжя та Києва. За поєдинками спостерігав наш Даниїл Ніколаєнко. Thank you.
турнір присвятили пам'яті Вадима Сотникова, тренера, чемпіона світу і Європи та абсолютного чемпіона України з рукопашного бою. Коли почалася повномасштабна війна, спортсмен записався добровольцем до ЗСУ. Вадим загинув у травні минулого року в боях на Луганщині. Цей турнір присвячений пам'яті нашого ученика, друга, спортсмена, тренера, майстра спорту міжнародного класу Сотникова Вадима. Уроженець Кривого Рогу, але деякий час, там, 7 останні роки, він працював уже тренером в Дніпрі. Для багатьох Вадим Сотников був не тільки гарним спортсменом та тренером, але й добрим другом і товаришем по службі. Він був дуже енергійною людиною. Його посмішка взагалі ніколи не сходила з обличчя. Я не пам'ятаю, скільки б ситуацій не було, які б жорстокі вони не були. Завжди все було з посмішкою, і він каже, а як інакше, так буде краще. Я хочу, щоб усі пам'ятали, що цей турнір, як і в честь його, це завдяки людині, яка поклала своє життя для того, щоб усі могли тут знаходитися і змогли займатися боротьбою. На турнір заявилося 600 учасників, але через певні обставини змогли приїхати лише 250. Це хлопці та дівчата від 8 років та старше. Ігор займається рукопашним боєм 6 років. Він поліцейський, але навіть при такій небезпечній роботі все одно знаходить час для спорту. Сьогоднішній бій видався доволі складним. Свого суперника деруся з ним вже втричі. До того вдрався з ним на фіналі чемпіонату України та в полуфіналі Кубку України. Тож б'ємося вже на перший раз. Кожен знає кожного, знає, що робить, які у нього напрацювання. У боях брали участь спортсмени, які вже мають чимало звань та титулів. Данило займається рукопашним боєм вже понад 15 років. І, як запевняє спортсмен, жага до спорту в нього не згасає. Дуже гарна атмосфера сама, дуже гарне покриття, тобто зал дуже такий, що хочеться виступати. Нема такого, що ти вийшов як якийсь непідготовлений. В моральному плані все дуже, дуже файно, дуже якісно. На турнірі відзначилися і дівчата. Вікторії 14 років. 9 з них вона присвятила рукопашному бою. Для неї спорт – сімейна справа. У майбутньому планує стати тренером. На турнірі Віка зайняла перше місце. Я дуже рада, що перемогла. Я дуже цього хотіла. Я займалася кожного дня, 2 тижні підряд. Декілька годин. Наразі спортсмени готуються до чемпіонату України. Він пройде через тиждень у Києві. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». З понеділка на відкритому стартує серія сюжетів «Бізнес versus війна». Не пропустіть. Ми розкажемо реальні історії бізнесів, які створювали під час війни. Від ідеї до реалізації. Власники розповіли, з якими проблемами зіштовхувались, наскільки очікування співпали з реальністю та як щоденно і крок за кроком досягають успіху. Треба розраховувати $1000 на 1 квадратний метр. Найменші втрати – круто, значить бізнес буде працювати. Я працював в Російській Федерації. Він, як це лагідно обізвати, трошки обгадив стіну. Ми затопили паркінг, який знаходиться під нами. Хлопці воюють, а ми дзвонимо і кажемо, ви можете нам допомогти там зібрати нашу меблю? Ми зайшли повністю нулячими. Один ковід, була друга хвиля ковіду, і війна, я така, да ладно. Коли ми відкрились, к нам самі майстри приходили і казали, можна на вас будемо працювати. Комплектом вона стоїть більше 1000 євро. Не працюємо, значить зараз не працюємо. Працюємо круто, значить зараз працюємо. І все. Унікальне небесне явище, що буває раз на 10 років. 21 травня у неділю українці спостерігатимуть сяйво да Вінчі. Це коли на небі видно лише тоненький серп місяця і слабко освітлену решту кола. Такий ефект виникає через сонячне світло, що відбивається від поверхні Землі. Цей незвичний феномен вперше описав Леонардо да Вінчі у 16 столітті. Звідси і назва. Дива на небосхилі почнуться вже завтра. Ефект зберігатиметься до 23 травня. Але пік припаде саме на неділю. Спеціальне обладнання не потрібне. Сяйво да Вінчі можна побачити неозброєним оком. На цьому я з вами прощаюся. Гарного завершення робочого тижня. Далі не пропустіть прогноз погоди. Крокуємо до перемоги разом. Побачимось.